Доброго дня, ми з України. Компанія «Технополь» хоче представити вам нову модернізовану сівалку, пропашну шину по результатам випробувань в полі. Що змінили ми на пропашній шині? Вперше це ми вписали в конструкцію пропашної шини паралелограм, що дозволяє копірувати поверхню поля плюс-мінус 150 мм завдяки цього гідроциліндра. Установили нову систему електроприводів американську компанії Graham. Яка працює безпровідно. Вокруг комплексу создається спеціальне поле, і завдяки зв'язі планшета з моторами можна регулювати і норму висіву, бачити одинарні, ну, як висів одинарний, як двойники, так і пропуски. І можна кожен мотор підрегулювати вручну його швидкість вращення. Що змінили в самому сушнику? Добавився анкерний сушник, поставили кітона і увеличили опорне колесо для кращого копіювання і щоб сівалка не провалювалася при роботі по глибині в полі. Також з'явилася лінійка, де можна чітко виставити глибину, на задану глибину, яку хоче завдати агроном. Також з'явились нові електромотори компанії Graham Америка. Ну і теж все залишилося, у нас ця система висіва, це Precision Planting, яка і являється на даний момент найкращою в світі. І ще у нас на сівалці ми додали доповнительні опорні колеса, для того, щоб вона не тонула і можна було більш чітко соблюдати глибину висіву. Тобто вона повинна тепер працювати ідеально, копірувати почву і зберігати норму висіву, глибину посіву. Вони теж регулюються по висоті, від 80 мм глибини можна створювати до 0 мм.